Це програма «Тема дня» і протягом наступних 26 хвилин говоримо про нарахування житлових субсидій для населення. З 1 травня в Україні почали діяти нові правила нарахування субсидій. Що нового очікує на Закарпаттів? Чи важко буде утримати статус субсидіанта? І взагалі, чи важко нині отримати субсидію? Про це говоримо із нашою гостею, заступницею директора Департаменту соціального захисту населення Закарпатської облдержадміністрації Наталією Омелінюк. Доброго вам вечора. Доброго вечора. Ми поспілкувалися з Ужгородкою, яка отримує субсидію. Давайте подивимося її історію. Прошу на екрани. Ось тут в мене знаходиться газовий котел «Колонка», який був встановлений у 2005 році як автономне опалення. Також я встановила газовий лічильник для відліку використання газу. І у 2016 році я оформила перший раз субсидію. У 2016-2017 я зробила перерахунок. І в результаті цього, за фактом відшкодування, мені відшкодовує держава по субсидіям 842 гривні 88 копійок. Чи цього року не було дуже сильної зими, не було холодної зими, і газу було спожито небагато. За цей рік в мене зимою уходило 160, 180 до 200 кубиків. Але якщо, наприклад, взяти зиму минулого року, коли були довготривалий час сильні морози, то на першому поверсі газу уходило багато, і можна сказати так, 22 градуси на першому поверсі – це не є висока температура, це, можна сказати, холодна температура, тому що ноги знизу досить мерзнуть. І в мене уходило газу 370 кубів, 380, як у великому, як у якомусь будинку. Да? А сума до відшкодування тільки 848 гривень. Що стосується розрахунку субсидії по електроенергії, то можна зауважити, що в квартирі я всюди встановила лампочки, які мені дозволяють економити електроенергію, ледовські лампочки, тому що сама субсидія на електроенергію не дуже велика, 60 гривень 97 копійок. І якщо порахувати, що трьохкімнатна квартира і всюди повинно бути достатньо належне освітлення, особливо взимку, тому що дуже рано темніється, то це, я вважаю, трошки малувато субсидії. Також ми повинні були би враховувати, скільки квартир, скільки кімнат має квартира. Ну і пропоную продовжити тему щодо новацій у нарахуванні субсидії. Маємо таблицю, підготували до сьогоднішньої нашої програми. Прошу режисерів вивести її на наші екрани. Можемо бачити тут зображення, на якому видно квартира, що має розміри більше 120 метрів квадратних, будинок, що має розміри квадратуру більше 200 метрів квадратних і машина, яка молодша 5 років. Поясніть детальніше, що це означає. От, зокрема, давайте поговоримо про будинки і квартири. Які новації чекають жителі? Це якраз ця новація, при якій при теперішньому порядку дана сім'я або дане домогосподарство за умови, що вони проживають в квартирі більше 120 квадратних метрів, будинку площею більше 200 квадратних метрів, і якщо в них є у володінні автомобіль або інший транспортний засіб, крім мопеда, тобто це і мотоцикли, не тільки автомобілі, які рік випуску яких менший, ніж 5 років, тобто молодший, як 5 років, це таке домогосподарство не матиме права на отримання субсидії. Тут ремарочка, рік випуску автомобіля чи рік покупки? Рік, коли, дані умови беруться до уваги за період, про який йде мова. Якщо людина розраховує субсидію, то беруться доходи за, наприклад, в даному випадку, за 3-4 квартал 2017 року. Якщо в 3-му або 4-му кварталі 2017 року у людини у володінні є автомобіль молодший у володінні, молодший 5 років, значить, в цьому періоді вже, коли ми їй призначаємо субсидію, таке домогосподарство субсидії не буде мати ні за яких умов, тобто навіть за рішенням комісії. Ці домогосподарства найперші отримують повідомлення про те, що в них субсидії не буде.
зразу. Повертаючись до будинків, це саме стосується і тих сімей, що в себе, наприклад, мають прийомну дитину, чи, наприклад, будинки сімейного типу, вони зазвичай більші, ніж 200 квадратних метрів? Це не стосується, дивіться, субсидія розраховується, виходячи з норми на житло. Є соціальна норма. Ці соціальні норми, постановою 329, якою ми міняємо або якою реформується порядок субсидій, та постанова, яка прийнята урядом в кінці квітня цього року, вона вносить зміни до 4 постанов. Порядок призначення субсидій міняється зовсім, викладається в новій редакції абсолютно по-новому. Але призначення субсидії починається із норми житла і кількості осіб, які проживають в даному господарстві, і розраховується таким чином, що на одного члена сім'ї, от колись було трошки інша площа, тепер з травня 2015-го, а застосовувати це соціальні норми вже з нового опалювального періоду, на одного члена сім'ї ми рахуємо 13,65 квадратних метрів опалювальної площі, плюс додатково на всю сім'ю 35,22 квадратних метра. От і маємо площу, на яку буде надаватися або не надаватися, на яку буде вираховуватися субсидія. На цю площу, на кожний кубічний квадратний метр житла належить, рахується, дотепер було 5 кубічних метрів газу, тепер 4,5 кубічних метра. І відповідно електроенергія. І далі беруться до уваги доходи всіх членів сім'ї. Маємо, до речі, таблицю з цього приводу. Прошу режисерів вивести її нам на екрани. Що стосується, от бачимо зараз, так, до 1 травня 2018 року норма природного газу на кубометр було 5 метрів кубічних, після 1 травня 4,5 метри кубічні. І електрична енергія до 1 травня 2018 року 51 кіловат-годину, і з 1 травня вже 30. Про що це говорить? Так. Це людям доведеться це більше платити? Це жорсткіші умови отримання субсидії. Чому? Тому що от буквально тиждень назад ми були учасниками відео-селекторної наради за участю міністра соціальної політики Андрія Реви і почули таку інформацію. Ми не тільки від нього це почули, про це працівники управлінь соціального захисту знають з багатьох звернень громадян, про те, що субсидії держава дає дуже багатьом людям, в тому числі і багатим людям, тим, у кого великі будинки, тим, в кого багато автомобілів у власності. Але раніше, до цього часу, система субсидій діє з 95-го року. В 2014 році в Закарпатській області було тільки 14 тисяч субсидіантів. З 14-го року і до 18-го року кількість субсидіантів зросла до 162 тисяч. Тобто кожне друге домогосподарство Закарпаття отримувало субсидію. Розмір субсидії перевищував доходи від до 3 тисяч гривень у місяць, в залежності від кількості членів сім'ї і доходів їхніх. Єдиною умовою, коли не давалася субсидія, була покупка на суму більше 50 тисяч гривень. Тепер умови стають жорсткіші значно. Соціальні норми зменшилися. До уваги ми будемо брати ще море, багато інших факторів, від яких буде залежати, отримуватиме домогосподарство субсидію чи ні. Тобто буде якийсь застосовуватися, ну скажімо, індивідуальний підхід під кожну людину, адже ну можливо є і такі люди, які отримують субсидії, при цьому вони абсолютно платоспроможні за комунальні послуги сплачувати, так? Але от давайте от змоделюємо ситуацію, що старенька бабця або навіть двоє пенсіонерів, чоловік і жінка, живуть у великому будинку і не мають ні дітей, нікого. І тим не менше вони тепер не будуть отримувати субсидії, бо в них будинок більше ніж 200 вони квадратів. Вони будуть отримувати субсидію на норму житла. 2 множимо на 13,65, це маємо 27 квадратів, плюс 35, це маємо 40, ну під 50 квадратів, так?
в даному випадку на 50 квадратів вони мають отримувати вираховуватиметься субсидія, виходячи з їхніх доходів, з їхніх пенсій. Можливо, вони дуже великі, і тоді бабця і дідо можуть своїми пенсіями покривати комунальні послуги, правда? І якщо вони маленькі, то тоді вони отримують субсидію. Але за рішенням комісії в таких випадках, знову ж таки, комісія, яка буде створена, яка створена і працюють в кожній райдержадміністрації, міськвиконкомі, при управліннях соцзахисту, повинна матиме право розглянути кожний конкретний випадок, за винятком тільки, якщо будинки понад 200 квадратів, квартири понад 120. І на цю сім'ю, що ви сказали, бабуся з дідусем, можна збільшити норму, але не більше, як на 30%. Давайте до питання щодо комісії повернемося трошечки згодом. А от у героїні нашого першого сюжету, користуючись такою нагодою, вона вирішила залишити для вас відеозапитання. Давайте подивимося його, прошу. Ще мене цікавить таке запитання. Якщо, наприклад, в квартирі прописано декілька чоловік, тут субсидію я оформила тільки на саму себе, але в квартирі прописано 3 чоловіка. Хоча мої сини проживають окремо, вони орендують квартири. Орендують без договору оренди. Як в такому випадку бути, якщо вони прописані тут, проживають окремо, знімають квартири і не оформлені договори оренди? Як буде розраховуватись субсидії, чи буде це враховано? В даному випадку будуть враховуватися всі члени сім'ї, які зареєстровані за цією адресою. Тобто будуть братися до уваги доходи і дітей громадянки. Тобто, скоріш за все, вона на субсидію може не претендувати. Втратити може субсидію, так. От ще щодо орендованого житла на Закарпатті. Внутрішньо переміщені особи, які переважно тут орендують житло, чи вони будуть сплачувати тепер за орендовану квартиру субсидію? Чи зможуть вони отримати, точніше? Скажу вам, що дотепер внутрішньо переміщені особи взагалі не мали права на субсидію. І тільки цим порядком встановлено, що внутрішньо переміщені особи мають дійсно наразі спрощений доступ до субсидії, тому що їм достатньо подати заяву і декларацію більше, ну і власне свої доходи, які будуть провірятися. І це буде давати їм право на субсидію, навіть без договору оренди. І я нагадаю нашим глядачам, ми працюємо у прямому ефірі. Усі ваші запитання щодо надання субсидії ви можете адресувати нашій гості за телефонами, що зараз бачите на своїх екранах, або ж на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці. От ще таке питання, нюанс, точніше, людина, яка здає квартиру в оренду, вона може отримувати на свою, скажімо, іншу квартиру субсидію? Вона отримує субсидію на норму житла. Якщо Але ж вона з тої квартири отримує ще й дохід. Тобто вона має офіційне працевлаштування і ще додатково дохід від орендованої квартири. Якщо в неї дохід офіційний, будь-які доходи, ми будемо мати на сьогодні є база субсидіантів. База субсидіантів передається у домін соцполітики щомісячно. І буде створена база єдина на всю Україну. Ми отримуємо доходи, інформацію про доходи на всіх претендентів на субсидії або на всіх субсидіантів, які зараз отримують. Ну, звичайно, кількість їх буде скорочуватися, виходячи з доходів. До уваги будуть братися доходи за 3-4 квартал 2017 року, як я вже сказала. Це підвищені пенсії, підвищені зарплати, тому відповідно зменшена соціальна норма, а доходи чуть-чуть більші, субсидіантів буде менше. А якщо, скажімо, квартира, яку людина здає в оренду, це фактично єдиний дохід цієї офіційний людини. Чи неофіційний? Ну, я думаю, що у нас на Закарпатті. Я думаю, що у нас на Закарпатті не укладають договори. В такому випадку, якщо людина фактично не працює, то до уваги будуть братися. Вона не стоїть в центрі зайнятості, не вчиться, але вона працездатна особа. Автоматично на неї буде нараховуватися дохід 3 прожиткових мінімуми, тобто трошки більше, як 5 тисяч гривень. Тобто в цьому випадку краще стати на облік у центр зайнятості? Краще стати на облік в центрі зайнятості, але в центрі зайнятості дуже швидко зараз підшуковують робочі місця. І якщо людина відмовиться, від один чи два рази від
працевлаштування від запропонованої пропозиції, то тоді вона знову ж таки буде непрацююча. І якщо вона не буде стояти на обліку в центрі зайнятості, відповідно, автоматично і буде нараховуватися 5 тисяч гривень доходу. Повертаючись до машини, прошу наших режисерів ще раз вивести першу таблицю на екрани. Загалом машина, яка придбана менше ніж 5 років тому, чи буде враховуватися той фактор, що вона, скажімо, була придбана у кредит? Постановою визначено, якщо у володінні заявника або членів сім'ї, які проживають в домогосподарстві, є автомобіль випуску менше як 5 років. Тобто дані будуть братися, знову ж таки, за друге півріччя 2017 року. І якщо в цей період, якщо в другому півріччі 2017 року у хоча б однієї особи, яка входить до складу сім'ї або до складу осіб, які проживають в домогосподарстві, є у володінні автомобіль молодше 5 років, то не матиме права така сім'я або таке домогосподарство на субсидію. От ми на початку нашої програми говорили про покупки, які не перевищують 50 тисяч гривень. От якщо така ситуація... Перевищують. Тобто, якщо така ситуація, що машину людині подарували, хто в такому випадку буде не претендувати на субсидію? Та людина, яка зробила такий подарунок, чи та людина, яка отримала такий подарунок? Чи обидві сторони? Той, в кого володіння є автомобіль, не матиме права на субсидію. Не визначено, чи його подарували, чи він придбав кредит. Є в нього у власності така машина, значить він не матиме права на субсидію. Маємо питання від нашого глядача. Доброго вечора, ви в студії. Доброго вечора. На жаль, зірвався дзвіночок. Алло? Сподіваємося, що наші глядачі таки додзвоняться до нас. Повертаючись до покупок, які перевищують більше 50 тисяч гривень, чи входять у цю суму медикаменти або лікування? Це ж, знову ж таки, один із факторів, де дозвіл на визначення права субсидій дається комісії. Якщо людина здійснила покупку на 50 тисяч, але це була якась життєво необхідна покупка, разом з тим в сім'ї є хворі, важко хворі, даний факт комісія може вважати таким, що не заважає призначенню субсидії. Про це треба якісь додаткові збирати довідки, чеки, можливо, з аптек? При подачі дуже багатьом громадянам, які претендують на субсидію, доведеться заново подавати заяви і декларації. До речі, встановлена нова форма заяв і декларацій наказом Мінсоцполітики. Форма змінилася суттєво, і вона стосується найбільше всіх членів сім'ї, осіб, які претендують на субсидію. В даній формі заяви громадянин має підкреслити внизу, там є таким дрібним шрифтом, що я дозволяю вивчити свої обставини, вивчити свою справу і подати її за необхідності на розгляд комісії. І якщо виявиться при розгляді або при обробці тих документів цей факт покупки, то і буде підкреслено, що громадянин дозволяє за рішенням комісії, то тоді комісія може або запросити якісь додаткові документи, або вислухати пояснення людини, і вже залежить від того далі, яке буде рішення комісії. Наш глядач таки нам зміг дотелефонувати. Доброго вам вечора, ви в студії. Мене цікавить таке питання. Субсидія у мене було нараховано 2994, обов'язкова плата 735, я платила її, і борг мені вивели 4662, в зв'язку з тим, що кажуть, що я перевершила кількість наданої субсидії. Але справа все в тому, що мене цікавить, чому мені кожного місяця тоді не давали іще квитанцію, щоб я доплатила, а тепер ж я пенсіонерка, я не можу доплатити 5 тисяч зразу. Що мені робити? Дякуємо вам за дзвіночок. В даному випадку заявниці необхідно звернутися до організації з надання послуг, тобто до підрозділу «Закарпатгазбуту» і вирішити питання, чому не приходили квитанції, це вже
питання до надавача послуг, так? Якщо вони приходили або заявниці їх якось якимось чином не отримувала, то тоді в будь-якому випадку підписати договір на реструктуризацію цього боргу. І лише маючи такий договір, вона претендуватиме... З ким його вона має підписати? Із надавачем послуг, з Закарпатгазбутом. Про те, що вона частинками... може погаситься. Дякую вам за відповідь. Ну, а ми, власне, вирішили пройтися вулицями нашого Ужгорода і запитати в містяна, чи вони отримують субсидію і чи все їх влаштовує в процесі надання субсидії і нарахування. Будь ласка, відео. Якраз тепер була пару днів назад, сказали, поки нічого не знають, що там зміниться чи не зміниться. Взагалі, чим далі, тим всякі проблеми, то додаткові якісь довідки. Я думаю, як я маю мінімальну пенсію, так що з мене не дуже зняти. Надіємося на краще. То мізер. Ліпше би не було з цієї. А що має бути, якщо не субсидія? Дали би нормальну пенсію, допустим, зарплату, все. Вони оформляли, дочка зарплату получає, зять получає, а я би так на пенсії. Ну, трошки легше, із пенсії 1400 гривень. Не отримую субсидії ніяк. Я плачу повністю, як там написано, стільки я й плачу. Не треба від цієї держави нічого, нічого. Не оформляла, тому що працюю. І пенсії, і я ж в школі працюю, тому не оформляла. У нас не є, бо ми вже маємо доходи. Перевищають доходи субсидії. Я живу з дочкою, а дочка заробляє, я пенсію маю, та зато нема субсидії. Нема. Я і не мав, і не хочу мати. А він не має, і не хоче. Не хочу. Не хочу з державу ніч мати. Ну і підказують мені режисери, що маємо ще один телефонний дзвіночок. Доброго вам вечора. Ал. Добрий вечір, задавайте ваше запитання. Алло? Так, ми вас чуємо. Алло? Кажіть. Доброго вечора. Добрий вечір. Це вас турбує голова ЗДК «Беркут», голова правління. Значить, у мене в будинку багато людей, які проживають, прописані, але не проживають із батьками. Батьки проживають одні. Вони мають свої квартири. Скажіть, будь ласка, чи положена субсидія цій людині, яка проживає сама, а діти проживають віддільно? Дякуємо вам за ваше запитання. По суті, ми вже говорили. Я на це питання вже відповідала. До уваги будуть братися доходи всіх членів сім'ї, які зареєстровані в квартирах. Тобто, загалом це якось впливає на те, що це ОСББ? І... Це не впливає. Ні. На ОСББ не впливає. Це не має значення, чи людина проживає в будинках, де є ОСББ, чи ні. Абсолютно не впливає. Дітям треба впорядкувати тоді реєстрацію, якщо вони хочуть, щоб батьки отримували субсидію, і вони мають власні квартири, хай тоді зареєструються в власних квартирах. Дякуємо за відповідь. І ще таке питання щодо монетизації. От яка доля невикористаної субсидії? Ну, монетизація залишається, точно так, як вона була. Зекономлену частину субсидії громадяни отримають, але списки таких громадян в управління соцзахисту будуть передаватися надавачами послуг, тобто Закарпатгазбутом, Обленерго, їхніми структурними підрозділами, іншими в тому числі. І право уточнювати ці списки буде в надавачів послуг до початку опалювального періоду. За результатами даної роботи громадянам на зекономлену частину субсидій буде виплачено кошти. Маємо ще таке запитання від наших глядачів у Фейсбуці. Чи будуть по помешканням ходити якісь соціальні інспектори, які будуть дивитися, в яких умовах живе людина, чи має вона машину і належну площу, аби отримати субсидію? Поки що такого не буде, але, мабуть, в майбутньому якісь соціальна інспекція повинна працювати або соціальна прокуратура, тому що будь-які державні кошти ми наразі направляємо інформацію про будь-яких отримувачів, про всіх отримувачів, хоча б однієї копійки з державного бюджету до Мінфіну для перевірки
їхнього майнового стану, фінансового стану і так далі. То це лише в процесі обговорення? В процесі обговорення. Поки що такого не буде, але управління соціального захисту, структурні підрозділи, райдержадміністрація, міськвиконкомів зобов'язані взаємодіяти з різними службами і перевіряти як наявність автомобілів, так наявність житла, яке ми тільки що казали, так доходи громадян з Державною фіскальною службою, вибуття за кордон з міграційною службою і таке інше. Тобто це все покладено поки що на управління соцзахисту і, звичайно, нагрузка на спеціалістів управлінь даних підрозділів різко зросте. Ми готові до багатьох звернень, скарг і негативу, які будемо отримувати від людей, які вже є отримувачами субсидій, але якщо з тих чи інших причин, їх у них заберуть. Ну і останнє питання на сьогодні, на жаль, маємо дуже мало часу. От, чи є якась гаряча лінія, куди людям звертатися щодо нарахування субсидій, чи можуть вони на неї претендувати? Номер гарячої лінії телефонної департаменту 61-37-55. Як на ту гарячу лінію, так і на інші робочі телефони фахівцям і департаменту соцзахисту, і районних міських управлінь соцзахисту можуть дзвонити громадяни і цікавитися, звичайно, своїми справами. Робота над опрацюванням даної постанови тільки розпочата нового порядку, тому ми чекаємо багато, я вже сказала, звернень. В тому числі і скарг. Дякую вам за розмову. Думаю, що ми ще не один раз побачимось у цій студії, аби обговорити якісь нагальні, цікаві і потрібні питання, які нашим глядачам необхідно знати, і вони мають право це знати. От, і дякую нашим глядачам, що були з нами протягом цих 26 хвилин. Сподіваємося, що інформація, яку ви почули, була корисною для вас, і ви отримали вичерпні відповіді на усі ваші запитання. На цьому ми прощаємося. Гарного вам вечора і до зустрічі.